Проблема доступності маломобільних груп населення не нова. Пандуси – це єдина конструкція для людей із інвалідністю. Власне, людей з інвалідністю – до 15%. Людей похилого віку, пенсіонерів – це 30-40, а може навіть і 50%. Бо вони всі відносяться до маломобільних груп населення. Так само вагітні жіночки, мами із дітьми до 5 років, які на візочках їх возять, вони теж потребують доступу. І крім того, ще це люди, які тимчасово втратили здатність вільно пересуватися. Якщо ж все ж таки пандуси є, то не скрізь вони відповідають стандартам. Норми передбачені ДБНом, там ухил має бути не менше, ніж 1 до 12, не менше. А саме ліпше це десь 1 до 10. Та не всі дотримуються норм проєктування та будівництва пандусів. Ігноруючи правила, роблять їх з великим нахилом, без перил або ж вузькі. Пандусами ми покрили все. Але люди що робили пандус? Пандус поставили дві рейки і ніхто не думав, як по них їхати. Чи є можливість по них рухатися? Чи може вони навпаки, оці речі ще більше зможуть травмувати людину? Така ситуація не поодинока. Проте навіть коли державна чи приватна установа хоче встановити пандус за всіма нормами, то не може цього зробити через відсутність достатньої площі для його встановлення. Тому і змушені вигадувати альтернативи, такі як кнопка виклику працівників. Якщо люди чітко знають, що їм робити і що вони мають зробити, коли ця кнопочка їх викличе, і люди працюють по цій методиці, це не забезпечує повної доступності. Чому? Тому що людина може сказати, а чого ви обмежуєте мої можливості? А я не хочу, щоб викликати, я хочу сам зайти до аптеки. Є такі можливості, я думаю, у кожної людини попасти або вирішити ту проблему, яка їм потрібна. За допомогою кнопки виклику працюють у регіональному центрі з надання безоплатної вторинної правової допомоги. Працівник виходить на вулицю і консультує. Від цієї експертної оцінки будуть сплачуватися відповідні податки, мита і збори. І лише тоді нотар укладе оцей договір дарування між вашим сином і вашою донькою. Аби ж скористатись відповідною кнопкою виклику будівлі міської ради, треба подолати ще додаткову дистанцію, аби дістати спеціального пандусу. Людина з інвалідністю, звертаючись до міської ради, повинна натиснути на ось цю кнопку. Працівник звідти виходить і консультує людину з будь-якого питання. А ось відвідувачі міської ради пандус оминають, кажуть, що він не надто зручний. Мушу підніматися. А пандус, звісно, потрібен для тих людей, хто пересувається на колясках. Та все ж у Рівному є конструкції, що відповідають нормам. 100% доступним для людей з інвалідністю. Ну, це так має бути виготовлений пандус, який дає можливість рухатися по ньому людям і на візкам, і людям, які ходять на протезах. Пандуси – це не єдине, що потрібно для людей з проблемами опорно-рухового апарату. Для них важливо, щоб не було порогу, наявність низьких каз та зручність у використанні вбиралень. Катерина Сірук, Дмитро Грабовський. Випуск новин.